На Алясці туристи шокували ведмедя Грізлі, коли він почав на них нападати. Інцидент трапився в американському заповіднику Катмаї. Відпочивальники занадто близько підійшли до річки, де ведмідь ловив рибу. Клишоногий такої неповаги терпіти не став і кинувся на непроханих гостей. Потенційні жертви навіть не зробили жодної спроби втекти, тож спантеличений хижак зупинився за кілька метрів від них і почав розгублено озиратися довкола. Трохи потоптався на місці і вирішив повернутися до річки. Перелякані мандрівники зізналися, що попередньо пройшли курси з техніки безпеки і знали, що слід робити у разі непередбаченої ситуації. Гід групи вважає, що грізлі просто блефував, намагаючись налякати людей. Самі ж туристи дуже горді з того, що ніхто з них не запанікував і не кинувся тікати.